Весь шоу-бізнес і все проходить через скеби. Але ж мені казали, що братанчик, у нас тут все по-братськи. Коли Тімоті Чітоса кончили його тупорилим, і все, мой друг Владимир Путін, бабос летить, кліпи летять. Два КГБшники, які отак от тикнули ксівами і сказали, ну ти ж... Йоу-йоу-йоу, шановне товариство, це я, ваш кінтяра, Саня Монстр, група ППП Північ. І сьогодні у нас починається дуже цікава історія разом з нашими хоумісами Реп'юа і Єгермайстер. Це проект «Пазл Півночі», «Базар». Погнали. Тоні Тунайт. Справжнє ім'я Антон Мороз. Український артист, продюсер, волонтер. Народився в сім'ї українців в радянській Білорусі. Переїхав в Україну на початку 2000-х, де вступив до Київського національного університету імені Шевченка. Кар'єра музиканта почалася в Києві з музичного продакшену. У 2013-му підписався на російський лейбл «Газгольдер», звідки пішов через ідеологічні та політичні розходження в 2016 році. Зараз активно підтримує Україну у війні проти Росії, волонтерить на різних напрямках фронту та вкладає чималі зусилля у відновлення українського культурного фонду. Йо-йо-йо, щастя, здоров'я. Бажаю. Ну що, старий чувак, як ділися? Хорошо тебе? Так, як справа, так і зліва, потихеньку. Ну, слава Богу. І йдемо потихеньку. Чуєш, розкажи для тих, хто не в курсі, не в контексті, що ти, хто ти, звідки корінь, як ти дійшов до цього всього двіжа, і як воно починалось? Я етнічний українець. Мати в мене родом з Кіровоградської області, батько з Чернігівської області. І так трапилось, що вони мене... Дуже дякую. Що вони мене народили в радянській Білорусі. І я 17 років свого життя прожив там. І в школу там ходив, в тому русском мірі, того, що білоруським світом його назвати просто неможливо. І в 17 років я вступив до Київського національного університету, повернувся на велику батьківщину. Кар'єра моя починалася в Києві, вже після університету, після закінчення там, і так далі, і тому подібне. Як ти ще до музона дійшов? З чого починалося? Як формувався стиль? Ой, братанчику, це була середина 90-х. Це був графіті, брейк, і реп, і... Журнал «Екстрім»? Ні, екстриму не було, бо я жив у Бресті, кордон з Польщею прямо в місті знаходиться. Тому в нас були «Шліск», журнали польські, графіті-журнали. Тобто мені повезло з тим, що я хапнув зразу культури так, як вона має бути. Да. Шмотки ж були польські, ті «Біфрі», «Моро» там, і так далі і тому подібне. В той момент, коли москалі там штори якихось шили, ті джинси, ну, середини 90-х, не було нічого. То в нас було вже і там і «Піле-піле», і «Рок-Ауе», і все ми це малими знали вже, і прагнули до цього, і там, і так далі. Ну, коротше, база у тебе, грубо кажучи, да. Західна, да? Да, да, так? Так, знаєш, у мене така теорія, там я ділю це в реп-тусовці людей, у кого база російський реп, оцей говно, це. І хто там рівнявся на америкосів, на Європу. І коли я з людьми спілкуюся, це насправді майже завжди польоно. Всіх, ну, типа, знаєш, хто на яких дружах замішаний. Ну, Децела я не слухав. Я тобі чесно скажу. Так, я виріс на американському і французькому хіп-хопі. Чудова база. NTM, NICTAMF, це одна з улюбленіших банд. Тому якось так.
Ну, хорошо, в тому зону ти як дориваєшся? Типа, це все неслося з 90-х? З 90-х. Я сюди приїхав вже тебе немає ні музичної вже з альбомом на руках. Уже з альбомом на руках? Так, так. На перший курс в мене вже був диск, причому ми там щось запарювалися, нарізали ті диски. Тиражу не було ніякого такого, типу, прям десятками тисяч. Але там пару тисяч було. І з обкладинкою все як треба. І, ну, звісно, мої однокурсники прихирєли, типу, всі малі, знаєш, 12 років, тут тип приїжджає вже з альбомом. Пам'ятаю, у мене була, коротше, похожа історія. Я приїжджаю на другий курс і записав сольний альбом, поняв. Мені кажуть, так, чувак, треба допомагати селити малих в общагу, поняв. Я кажу, ну я типу на офіційному типу, такому двіжі влітати не буду, поняв, ну я готовий там щось допомагати. І чувак, я так просто в очереді ходив, казав там слідуючий, і хтось їм то заходив слідуючим, казав, так, це мій альбом, і сюди вийшов. Чувак, якщо що, я Саня, короче, Варва, всі діла, двіж, північ. А я на першому курсі, хтось там з однокурсників, типу, їдемо на снікерс Урбанію, на контрактовій площі, там снікерс Урбанія, кому за 35, то й згадаю. Да. І ми поїхали туди, і мене там штовкали, бо був якийсь батл на сцені. Це один з перших моїх виступів в Україні був. Це толпа була огромна там. А теж парадокс, да? Типа, чого тоді можна було збирати так дохуя людей в одному місці, типа, впарювати їм оцей весь культурний двіж? Правильний, я тоді вважаю, тоді це було правильно, не склося. Да. І потім, сука, в один момент все пробується. Пропадають снікерс Урбані, пропадають фестивалі, пропадає весь оцей культурний двіж, і він повністю перефрагментовується в книг. Я думаю, брати, що випадковості не випадкові. Ну, більше за все, да. Я думаю, що це, тоді вже почалася оця це називаю культурна експонент. Ну, разом з обличчям Ющенка. Ну, на Ющенку ще був такий трошки якийсь культурний підйом, як не круси. Він задав цей правильний проукраїнський. Нас не подолати. Да, типа, який би там хто казав крінж, не крінж, але це типа дало поштовх насправді. Дало, точно, точно. І потім ми все просрали. Ну як? Просто включилася якась третя сила. Вони поняли, що вони нас приховують. Вони просто клін вбивали. Москалі. Наскільки я розумію, не політик, так? Ну, да. Вбивався клін. Вбивався конкретний клін, бо вони злякалися. Ну, типу, тоді на моєї пам'яті вперше вивалило на вулицю стільки людей. Ну, мабуть, да. Я ще пам'ятаю, як я прокинувся в гуртожитку. Я жив в гуртожитку на ВДНХ. Прокидаюся, і мені пацани кажуть, все, університет. Більш не працює, а я тільки приїхав. Я кажу, як не працює? Революція. Я кажу, яка революція? А я з тихої Білорусі приїхав. Такий думаю, яка революція? І там за вікнами, там Ющенко, так. Такий двіж був, що я думаю, вау, універ закрили, все закрили, нічого не працює, треба йти на Майдан. Пішли на Майдан. Все було так просто. Це було дуже круто, дуже. Дуже потужно, і воно точно започаткувало цю хвилю національної національної свідомості, я так і скажу. Я помню, це, блін, знаєш, супер-ультра-подйом, це територія А, ти, типа, блін, несеться двіж, Таврійські ігри, поняв, я, блін, дивився, помню, Таврійські ігри по такому маленькому телеку, електроніка, і думав, єбать, це що в Україні, поняв, це, блін, реально, як Вудсток якийсь був тоді, прикинь. Ну, так, воно дійсно. Народу, немір, покуда горизонт, потуда люди, двіж несеться, всі вриваються, і причому не було цього, знаєш, як ото вже потім з'явилося, типа, ой, такий собі продукт, поняв, тому що я зараз викупаю, що насправді продукт був їбе і випереджав свій час на дуже. Ну, тобто, прикинь, в умовній расті, блін. Ну, знаєш, як на кольори смак, ну це. Ні, ну я ті порівняю просто десь там в расті на той момент Кобзон, Пугачова, а тут чувак вривається Фантом 2, де лисий бугай, як Шіфті Сенс, та цей рол, ти ззаді, два сонця зорі, не, і ти такий думаєш, що? Собі, ну, блядь, це і вони, чувак, збирають стадіони, у них мільйони проданих копій, і Рашка така дивиться на цю і думає, воу, стоп, що це за двіж? І я думаю, що вже тоді писалася ця третя сила. Точно, да. Типа, де вони, чого вони всі пропали? Група, яка збирає стадіони, продає
пропасти. Просто пропасти. І всі такі, і переключилися, типу. І тут з'являються вже всякі там ягри, поняв, типу, вже з'являється ця друга хвиля, і він з'являється російськомовний. Це коли другий. Вони заходили вже. Да. От Віагра, це от класний приклад того, як вони сюди заходили. Протоптували вже цей жінку, так? Як вони на риночок видьоргували дівчат, вони казали, так, це українська група. Uh-huh. Але це українська група, яка сидить в Москві. Uh-huh. Я тільки зараз це викупаю, а коли зі мною таке трапилось, я не викупав цього, бо я був малий, і мені там воно здавалося успіх, успішний, і о, клас, і так далі. Я ж починав, коли Інстаграм уже не було. Ну, понятно. Масово. А на той момент тут був Юрій Дмитрович Фальоса, який Ані Лорак там продюсував. Я пам'ятаю, мені нам заряджали якісь непомірні з життям суми грошей, що щоб на М1 поставити кліп. Це потім воно вже змінилося, там і стало простіше. Зараз взагалі воно, комунікація просто вау. Мені здається, що, ну не здається, а точно всьому свій час. Тому ми от зараз от відчувається саме цей потужний початок української індустрії. Нарешті це те, про що я мріяв ще тоді, в 13-му році, і був змушений там погодитись на якісь контракти, щоб втілити оцю свою дитячу мрію хоч якось вже. Виділяють нас звички вуличні, криками атас, звички вуличні, накопичував звички вуличні, ніхіро взять звички вуличні, виділяють нас звички вуличні, криками атас, звички вуличні, накопичував звички вуличні, ніхіро взять звички вуличні. Бабуля годувала після вулиць, казала, бережи свою енергію. Знала би бабуся, що там твориться, вона б мене не випускала з церкви. Твоя пика вже набридла до всрачки, ти зашкварився, на жаль, не перекласить. Посидики, покумеки, поки час є, може це саме той час, аби з'їбатися. Ти що не поняла, в нього лаги, визивай, визивай, там поправлюють. Гей, мала, твій аб'юз не цікавить, просто лиш мотіпа не наярюй. Звички вуличні, криками атас, звички вуличні, накопич вау, звички вуличні, ніхіро взять, звички вуличні, виділяють нас, звички вуличні, криками атас, звички вуличні, накопич вау, звички вуличні, ніхіро взять, звички вуличні. А тоді воно було зроблено штучно. Я теж так думаю. Штучно побудували оцю стіну між тобою і ринком, щоб ти туди не попав. Ну, так. Да. Ну, ти, коротше, як людина, яка була в самому логові зла. Да. В петлі, ти бач, був по ту сторону. 3 роки, але був. Розкажи, будь ласка, як ти туди попав, як на тебе вийшли, і як це там все будується? Ну, типа, то, що я чую, що типа, реально там органи мають сильний дуже вплив, і вони задають і вектор тільки розвитку. І тільки. Ми коли відкрили студію, ми займалися продакшеном в основному. Там був гурт паранормальних, де Дорн був, от «Не улітай» в них був трек, це моя робота там, і ще багато-багато-багато-багато інших. А потім якось я такий думаю, ну продакшен продакшеном, але ж хочеться щось своє, і почав створювати перший альбом, у мене «Pop Shit» називався, і ми її випустили через TuneCore. Заплатили $20 там за рік чи скільки там на Тінкорі, і випустили просто в мережу. Чи вони якось, може, пішло, але воно ніяк не відчувалося мені. Ну, не фінансово, не концертно, там ніяк. Кудись воно дійшло. Мені дзвонять звідти в 13-му році, це ще до всіх подій. Дзвонять і «Добрий день, ми Газгольдер». А я, ну чесно, знати не знав, хто такий Газгольдер, доки він не сказав, що лейбл «Басти», я не знав, хто такий Газгольдер. Я думаю, ну добре, ми от там почули, нам дуже цікаво, ми хотіли б запросити тебе до нас прилетіти в гості, і є до тебе пропозиція. Кажу, ну добре. Спочатку ти ж не викупиш, ти ж там Газгольдер, Блекстар,
Вони намагалися, бачиш, підписувати і білорусів, і українців, щоб воно було... Це й була культурна експансія. Вони спеціально це робили. Так, так. Запрошують мене туди, бляють квиток. Все як в мрії. Понятно. Ти летиш, прилітаєш, тебе на ескалейді зустрічають, ти сідаєш, думаєш, що це репчик, братанчик. Приїхав туди, думаю, ну а чому би ні? Я погодився, підписав з ними контракт. Але ж мені казали, що братанчик, у нас тут все по-братськи, але контрактик треба підписати. Підписатися я вже потім вже подорослішав і розумію, що або по-братськи, або контрактик. І все ж це трошечки цим помазано. Братські контрактики, там десь ми на картафті по-братушечками тут всі наравні. Тільки фестиваль називається «Баста Плюс», всі інші. Типа, а так всі рівні, все взагалі, ну, прям круто. І, ну що, мене вистачило на 3 роки. На 2-й рік я зрозумів, що мною ніхто не займається взагалі. Я випустив небагато, 2 альбоми встигли вони випустити, і вони блокували вихід альбомів. Чого? В нас порядок релізів. Спочатку той, потім той, а потім тільки ти. Я кажу, чуваки, ну я написав цей альбом в цьому році. Його немає сенсу випускати через рік. Ну, воно вже буде не свіже. Ну, ти ж все, контракт підписав, ти вже і не вправо, і не вліво. До речі, починалося з того, що ми сперечалися перед тим, як підписати контракт, бо я казав, типу, ні, я живу в Києві. Який сенс мені приїжджати в Москву? У мене немає грошей, і я не дуже і хотів би. І нащо мені туди переїжджати, якщо ми і так працюємо, ви там за якесь інтерв'ю домовляєтесь, і я приїжджаю. Нащо мені? Ні, треба переїжджати в Москву, бо інакше не працює. Вони знімали квартиру і давали щось на поїсти. Все. Так пройшло 3 роки. Так, поводок такий. Так. Так пройшло 3 роки, я з словами «Ви мене вганяєте в борги» звідти пішов. В 16-му році. Окей, розкажи, коротше, за вплив спецслужб на цей весь двіж. Наскільки вони глибоко інтегровані в російський реп, чи російський реп інтегрований у російський? Росія і Білорусі інакше не працюють. В них немає прямих ефірів. Тобто все під запис. Угу. Це перший дзвіночок. Поки не одобрили... Звичайно. Угу. Одобряє КГБ. Контор. Бо до кожного телеканалу прив'язаний свій якийсь сірий піджачочок. В них взагалі весь шоу-бізнес і все проходить через КГБ. І КГБ і листає. Звичайно. Те. Як ми це сприймали? Типу, що? От, Газгольдер, або класний приклад буде з Блекстар. Ну, це... типу, Блекстар, ніфіга собі. Ну, якби... Можна я вставлю? Я пам'ятаю той момент, коли Тімоті считався кончілигою тупорилим, з якого тягнули всі прикол. Поняв? А потім просто якась достається магічна палочка, да, яка називається КГБ. І все, мой друг Владимир, звичайно, Путін, і пішло, і тупо, бабос летить, кліпи летять, артисти робляться, і ти думаєш такий, стоп, як це трапилося? Пам'ятаєш ті часи, причому, що репер ручкається з президентом, і у всіх було таке, да, враження, типу, ну це вже рівень, ну, так, це так, рівнем так, всі називають. Пам'ятаєте, я можу, да. Пам'ятаєте, Віктор Респект? Да, да, третій сезон. Да. І вручає Путін. Це, братан, це не просто так. Я думаю, що і перші 2 сезони теж це просто все так. Входило в програму. Бо потім вже, як я звідти пішов, мене запрошували на деякі фестивалі, в яких я приймав участь, там хіп-хоп «Мейдей», «Лужники», 100 тисяч людей. Я виступав перед великою публікою, але перед настільки великою, я вийшов і я такий... Хоч одного організатора згадай, який би так ризикнув. Це скільки бабла треба. Давайте з усіх барбершопів зараз зберемо капуню і будемо намагатися зібрати там співоче поле реперів на 100 тисяч. Ну, це фантастика. Ну, як? Ну, це фантастика. Якщо... Не допомагає держава. Звичайно. Премія Awards – перша та єдина в Україні жанрова реп-премія, започаткована 2018 року. Ціль – відзначити кращих представників сцени та дати можливість новим героям заявити про себе. Сьогодні в рамках шоукейсів та фестивалів наш портал співпрацює з багатьма партнерами, але саме Ігермайстер був брендом, який першим повірив в ідею премії та дав їй такий необхідний буст. Якщо допомагає держава, то всі ЗМІ працюють як часики.
бо зверху прийшло розпорядження. Причому вони діяли так, що тебе ж запрошує посередник. Тобі дзвонять такі ж пацанчики, як і ти. Просто там цепочка настільки довга, що ти ніколи не зрозумієш, звідки ноги ростуть. Кейс прут. І коли я до того дійшов, я поїхав з тої Білорусі, з тих Росій в 20-му році і думаю, ну нафіг, я буду на морі, буду якийсь сапсерфінгом займатися, щось зробити. Але ну це не моє, я вже більше не хочу приймати в цьому участь, бо я був завжди за трушечку, а трошечка закінчилась. Там, думаю, коли всі зрозуміли, що молодіжна політика так фінансується, всі туди поперли, там черги до того КГБ стояли. З усіх тих кравців там. Ну, ти можеш назвати типів, наприклад, там той самий Баста? Хоч, Крав ти... – солдат. Солдат конкретний. Причому цей Кисельова. Кисельовський штемп, який, типу, наче пресня фемелі, я наче такий веселий, типу, дівчатам подобаюсь, і такий весь положительний персонаж. А насправді це кисельовський штемп, якому Кисельов через ще там декількох людей відлистував за те, що той збирав типу, людей виступати там в Криму, приймати участь там на фестивалях якихось московських, там санкт-петербурзьких там, і так далі, і тому подібне. Ти розумієш, що там поняв, от куди розсуд. І валюв звідти, куди очі бачили. Очі чомусь побачили Туреччину. Я навалив Туреччину, ну просто, бо все. Бо до мене в Мінську прийшли на концерт два КГБшники, які отак от тикнули ксівами і сказали, ну ти ж... Смотри, ну там що би то саме. Нічого не було. Без лишнього. Там. Поспівав і нахер з пляжу. І це була така крапка для мене взаємодії з тим ринком, якщо його можна назвати, бо це не ринок, це КГБшний павільйон. Така одна палатка здорова. Де написано КГБ і при вході ти повинен щось наліпити. Якщо не наліплюєш, не заходиш. Окей, далі після Турції, як ти сюди вривався, ну як ти взагалі дійшов до цюдова? І як ти ворвався теж в цю... Війна мене застала там. Ще 23-го нічого не предвіщало. Я ліг собі спокійно спати, зранку прокинувся, скупався, заварив собі кофійочку. І я конкретно пам'ятаю цей момент, я відкриваю телефон і все. В мене, ну я так і скажу. Я батькам не альо, друзям не альо, там десь хтось пробивався, але ну, там на задньому фоні тра-та-та-та-та-та. Ну все. Спочатку був розпач, потім було розуміння, а потім вже пішла лють. І коли пішла лють, я вклинився, ну козачок то засланий, я вклинився в інформаційну битву. Факти цієї війни, історичні факти, національні факти, факти того, що ми різні, факти, що ніяких братських народів ніколи не було і не буде, що ми не брати, вони фіно-угри, ми скіфи і так далі і тому подібне, і т.д. і т.п. А потім вже, коли пішла двіжуха більш конкретно, з зборами, донатами, волонтерством, то, звичайно, воно вже трохи в Інстаграмі став не зовсім на часі, і я почав вже більш конкретні справи робити. Ну, коротше, ти там прокинувся козацький дух. Ну, я, ну, звичайно, я не зміг там під пальмочкою сидіти просто і спостерігати за цим всім, знаєш. Ну, не зміг би, просто мені там було перший місяць, я думав, як мені залетіти. Що мені через Польщу це якось там візи, чи що мені робити там. І поки я про це думав, за мною там кадирівці, там всі вах, ми вже в Турції. А що це за історія? Там, ну, будемо чого вони до тебе доколу? Тебя іскати. Я, видно, дуже великий резонанс там створив, бо вони вважали мене своїм. І тут там бах. І останнім часом писали, ТНТ таке писало, російський артист. Угу. Я дзвоню менеджеру, кажу, дзвони тим ідіотам, блядь.
І ну їх нахрен відміняй, нехай пишуть так, як є. Нехай пишуть там спочатку це було український артист, потім стало білоруський артист, коли я почав розповідати, що я народився в Білорусі. Так, акуратненько батьків моїх в сторону чик. Перефразірувалось це все, і ми постійно боролися з трушністю інтерв'ю. Потім я взагалі перестав їх давати. Тому що це чим вище ЗМІ по статусу було, тим більше води вони наливали своєї. Хорошо, а як ти, ну, ти так доволі органічно перейшов на українську мову, я б навіть сказав, бо в тебе з'явився такий певний шарм, поняв, стильок. Я б сказав би навіть так, переродився. Ей, йо, слухай мене в бенці, я твій самий кручий сорт, не потягне серце. 044 gang, вига я на флексі, на мені 300 грамів длень, I'm a fucking gangster. Так що ти не рай зі мною, слухай мене в бенці, я твій самий кручий сорт, не потягне серце. 044 gang, вига я на флексі, на мені 300 грамів длень, I'm a fucking gangster. Я той самий дилер того, що тебе цепляє, гасло їбашить так, що башні відлітають. На моєму фоні твій лайнап то тупо фріки. Ми вже замовили на похорон їм квіти. Запиваю щільний план, шатл прямує в космос. Мої панчлайни слі, наче ті дикі оси. Рима тріщить по швам у рентгенові боси, а ти і досі босий. Ейо, слухай мене в пенсі, я твій самий кручий сорт, не потягне серце. 044 gang, вига я на флексі, на мені 300 грамів блейн, I'm a fucking gangster. Так що ти не рай зі мною, слухай мене в пенсі, я твій самий кручий сорт, не потягне серце. 044 gang, вига я на флексі, на мені 300 грамів блейн, I'm a fucking gangster. Так що ти не рай зі мною. У мене україномовна сім'я. Перша мова, на якій я заговорив, була українська. З-за того, що сім'я жила в Білорусі, і мені необхідно було комунікацію якось на вулиці з місцевими там білорусами будувати, то я вже вчився російською після того, як почав розмовляти українською. Бо ми вдома завжди розмовляли українською. І батько, і мати, і бабусі, і дідусі, і всі на світі. Ну, тобто тобі, коротше, не було, грубо кажучи, напряжно, ти там не почував себе не в своїй тарілці. Ти просто оп і все. Звичайно, грубо кажучи, став собою. Звичайно, переключився. Ну, а що ти посоветуєш цим типам, коротше, які досі мінжуються і не переходять? Ну, ти погоджуєшся, що вже все має бути українська мова усюди, в усьому просто? Ну, це якось дивно, бо французи NTM, вони французи, і вони французькою мовою співали завжди. Американці всі англійською, бо державна англійська. Поляки польською. Бля, а ми чим відрізняємося від... Ті ж росіяни, да, російською. Сука, вони, ну. Білоруси, ладно, там їх мало, і там взагалі якось так відбулося, що ні мови, ні культури, ні свідомості не залишили. От в мене, знаєш, було пару таких стичок. Ну, є класні чуваки білоруси, є. Конечно, ідейні. Є. Ну, дуже багато, я їх називаю, гумункули, поняв? Типу, просто тіло без нічого, поняв? Типу, ні позиції, ні нації, ні мови. Вони просто живуть. Просто є от гумункул, поняв? Да, він існує. Да, да. І все, більше нічого. Дуже, дуже насправді неприємно було, що таких насправді доху. І там вже повводили і другу державну російську. Ми білоруську в школі вивчали як англійську. Вона як іноземна була. Тобто це дивно. Це як, ну, знаєш, це, хтось мені там хотів посперечатися про те, що я з Донбаса і на Донбасі все викладання було російською. І всі книжки російською. Я кажу, ну не розказуй херні. А в мене, знаєш, по цьому поводу, ну теж інколи спілкувалися там із типами з Донбасу. Вони кажуть, ти не розумієш, у нас не було вибору, там все так случилося. Я кажу, чел, я з Чернігівщини. Прикордонний регіон. Теж багато російських. Теж багато російських. Ну, у нас навіть натяку на якийсь сепаратизм, на якісь, типу, мовні питання. Це взагалі нікого ніколи не їбало, да, поняв? Да. Ну,
як ви про чого? Нічого особистого, чисто бізнес. Да. Хочете купляти да. в нас м'ясо? Тримайте. Да, да, тільки дорожче. І типа, ви теж прикордонний регіон. Ну в чому проблема? Якого? По поводу ФСБ. Давай, коротше, дамо трохи. Давай трохи дамо інсайд. Я, наприклад, чув не один раз таку інформацію. Наприклад, що той самий Моргенштерн. Це був повністю проект ФСБ. Повністю зроблений для того, щоб показати, який типа для молодіжі френдлі Рашка, який він. Я навіть чув таке, що черновиком до цього був фейк. Потім що то лялька поламалася. Коротше, і вирішили дубль 2 добивати Моргенштерном. Якщо типа ти чуть-чуть шурупаєш, тому це навіть чітко читаєш. Щоб діти дивилися і думали, розуміли, що тільки. Москва може бути так. Да. От, типу вони круті. Да. Хоча це все тупо риготня була галіма просто. Повна. Просто повна. І діти, на жаль, великий пласт, на жаль, їм вдалося зачепити, але ми це виправимо, я думаю, спільними зусиллями. Дай Боже, треба, щоб і в нас з'являвся такий молодняк, і щоб держава теж включалася це все. Ну, я кажу, розкажи за той самий Газголдер, типу, наскільки. Туди долазили руки їхніх спецслужб, типу, наскільки вони диктували, що треба робити? Враховуючи, що це перший закритий клуб Москви, в якому завжди тусувалися дуже непрості люди. То Газголдер – це що таке? Це великий клуб разом з рестораном, разом 3 чи 4 студії, там от саме Газголдер тусовий і Газголдер там як лейбл. Тобто це все воно вміщало в себе, знаєш, це все. Плюс чайна там ще Цукерберга, то мерчі всякі. От, ну, тобто це ціла структура потужна. Давай будемо відвертими. От в 2013 році, коли я приїхав, товариш Баста збирав максимум 5 тисяч чоловік. І буквально за 2 роки на моїх очах він збирає Олімпійський. За 2 роки Олімпійський 36 тисяч людей. Тобто такі площадки просто так будь-кому дають. Там все так. Все схвачено. Все схвачено, все так устроєно. Все під ковпаком. Бо я чув такі ж історії по поводу стрімінгових платформ, що ну, просто всі ці чарти спеціально викуплялися, грубо кажучи, це неофіційна теж інформація, викуплялися під російських артистів. Братику, я бачив прес-курант. А, ціл так. На перше місце в чарті, друге, перша десятка. І так далі, і тому подібне. Ну, там такий. Суми, ну, не вау-вау-вау, але суми для звичайних, для нас з тобою, космічні. Та поля. Ти не будеш платити 15 тисяч доларів просто за те, щоб типу, твій трек повисів там, не на першій, а там, на п'ятій строчці там, півтори доби. Ага. Ну не будеш ти цього робити. Да. І це ж по факту створило такий енний для українських артистів потолок, в який ти просто не можеш пробити ніяк, фізично. Давління на меншу вартість. Я ж кажу, це якийсь культурний геноцид. Кравц відповідав за Крим. Коли Крим віджали. Серйозно. Він разом з Кисельовим. Він же ж частий гість на Донбасі окупованому. Він же там їздить, концертики якісь дає і так далі і тому подібне. Це головний штемп, я вважаю, там. І він же з усіма на конекті. Так, я то, то не знаю, треба познайомитися. Йому з усіма треба було познайомитися. Без мила в жопу. Да, да, да. Дуже багато з менеджменту було українців. Дуже багато кліпмейкерів. Які дійсно знімали роботи, були українські. А саунд-продюсерів, а гострайтерів? Дуже багато, да. Та так. Більшість, переважно да, більшість. Да, і да, зараз що? Да. Обломилося, роблять свою тупу дрічку, нікому не нужно. Пошолоки. Це повинно було були, відбутися. Були, є і будете. Москалі, ви тут бездарі, галі. Без нас ви нічого не можете. Ви наш самий стартап. Ми вас породили, ми вас... 333. Знаєте собі.
Коротше, що, давайте підведемо підсумок товариству. Що ми з сьогоднішньої нашої бесіди можемо винести? Перше, що Росія собача, це всі мають собі запомнити, що російський реп тупо бездарні лохи обостані. І всі, хто їх слухає, на них ведуться, на жаль, народ, ви просто не поважаєте себе. Виключіть, будь ласка, комплекс меншовартості. Підписався під кожним словом. Вже. Базарте на суржику, слухайте український реп, викупіть, що це просто вищий левел. Просто вам всім красиво і довго, і стали в уші. І хтось вівся, а хтось, як ми, не велись. Тому підтримуйте українське, репостіть треки, включайте кінтам, слухайте в машинах, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте українських виконавців, і всім буде щастя. Да, а ще, це Тарас Барбершоп, група Північ, оте генг. Так що, приходьте до нас стригтися, щоб не бути як лохи. Північ! Ця історія відома вам усім, вам усім, вам усім, вам усім, вам усім, вам усім. Був колись у мене хуйовий сусід, мій сусід, мій сусід, мій сусід, мій сусід. Був колись у мене хуйовий сусід, мій сусід. В хату лісу зутим небе тершиніг, підарас. Не хотілось брать на душу знову гріх, як і раз. Та він пиздив мене все, що тільки міг. Тупо гріта. Крав курчати індиків, все забрать собі хотів. Як лебидло тупориле про усіх хуйню пиздів. Синім лазив по городу, потоптав весь урожай. Поламав мені забор і каже: малий, вибачай. Я звичайно не бедлюк, та терпіть не моя фішка. Діда гепну по їбалу, зарядив ногою дишло. Щоб багато не пиздів, вибив срані гнилі зуби. Поламав лопатою ноги, більше шаси тут не буде. Ще раз рипнешся, сучара, я спалю тобі сарай. Сиди в себе на Паращині, сюди не потикай. Як побачу у дворі, то спущу на тебе рекса. Він розірве тобі жопу і ти вже не соберешся. Обіцяю, обіцяю. Мій сусід, тупо гнида, тупорили старий дід. Тупорили старий дід, тут тупорили старий дід. Мій сусід, тупо гнида, тупорили старий дід. Тупорили старий дід, тут тупорили старий дід. Мій сусід, тупо гнида. Мій сусід, тупо гнида. Мій сусід, тупо гнида, тупорили старий дід. Чікс. Ну що, шановні, якщо вам подобається такий от формат, натискайте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. А для тих, хто напише коменти, чому український реп краще, ніж російський, наші любі друзі Єрмайстер піджинують нормальні такі подарунки. Так що в'ю до коментів і хай всі наші вороги здохнуть. Ваше здоров'я.